Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російський опозиціонер, видатний шахіст Гарі Каспаров заявив, що доля президента РФ Володимира Путіна вже вирішена наперед. За його словами, главу країни-агресора з великою ймовірністю ліквідує його оточення. Також він зазначив, що війна, що розв'язана Росією в Україні, поставила хрест на безкарності Путіна. Про це Каспаров розповів в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону на YouTube. Каспаров підкреслив, що наймовірніше, коли ситуація в РФ стане критичною, Путіна прибиратиме його ж власне оточення. Також він зазначив, що вся влада агресора тримається на аурі непереможності та безкарності. Він помре не у власному ліжку, якщо тільки не отруять у власному ліжку. Його доля вирішена наперед. Я вважаю, що, напевно, це буде його оточення, коли ситуація стане критичною. Ймовірність цього здається найбільшою з інших опцій. Для Путіна немає життя за межами цієї нескінченної влади. Ця влада тримається на його аурі непереможності та безкарності, а війна в Україні поставить хрест на цій аурі, сказав Каспаров. Каспаров упевнений, що Путін закінчить так само, як інші диктатори в історії. При цьому в Росії рано чи пізно настане крах державності. Нічого нового історія не винайде. Це фактично крах державності РФ та пошук ЦАПа відбувайла, яким виявляється диктатор. Як це буде зроблено, я не знаю. Але цілком очевидно, що Україна поховає Путіна спочатку політично, а потім фізично, відзначив Каспаров. Крім того, 9 травня Володимир Путін відчуватиме ганьбу, пише ТГ-канал «Чорна лампа». Приймаючи, якщо вийде парад перемоги, йому буде нескінченно соромно дивитися на колони, що проходять. Він не подасть виду, але почуття гидливості та огиди буде з ним на весь день. Цей день мав стати тріумфом, якщо не волі, то хоч би російської зброї, але все пішло не так. Корумпована, невмотивована, з застарілою зброєю та повною відсутністю уявленням про моральні якості армія покидьків та злодіїв проходитиме перед ним. Насильники-мародери. Армія не воїнів, але прапорщиків. Не такою він хоче бачити російську армію, що дарує всім навколо руський мір. Хоча, можливо, про сором я поквапився. Путін, хотілося написати людина, але якось рука не піднялася, який напередодні підписав указ про присвоєння звання гвардійській бригаді, чиї одиниці, тих, хто вбивав мирне населення в Бучі, гвалтував жінок і дітей, розстрілювали заради забави коней, прибивали саморізами собак і вішали курей, відзначивши їх масовий героїзм і відвагу, стійкість і мужність під час бойових дій з захисту вітчизни, не може відчувати сорому. І все ж таки, все ж сором. У 2022-му не буде, як у 1945-му, кидання прапорів до підніжжя Кремля. Хіба що ті, що намалюють і пошиють самі. Не буде радості переможця, пошани країн світу, почуття гордості за досконалий подвиг. Ні, буде зневага до себе та оточуючих, нарікання на програні можливості, злість, підозрілість і, звичайно, ненависть до всіх. За те, що не зрозуміли, не оцінили, не звеличили. За те, що місце в історії дісталося ганебне, нікчемне та сором'язливе. Таке, коли хочеться швидше перевернути сторінку. А потім обов'язково піти помити руки. До зустрічі. Вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.